Щоденна насичена програма та цікаві заняття. Такою обіцяє бути цьогорічна правова школа. Зараз тут близько 40 учасників, але це лише половина із усієї їх кількості. І до того ж, дехто вже тут не вперше. Ганна із Києва приїхала вдруге. Каже, такі заняття їй особисто допомагають у спілкуванні. Згадує вона і минулорічний тренінг, коли тренери підготували для учасників не стандартний, але цікавий квест. На юридичній школі проходить такий заход, як судовий процес. Студенти і учасники розподіляються на команди, і є фабули справи. І кожен з них, чи це захист, чи обвинувачення, якщо це кримінальний процес, обґрунтовує свою позицію, аргументує її, і є склад журі, вони вже визначають, хто довів, той і переміг. Щорічну програму школи тренери складають самі, щоб вона була цікава, а головне – корисна. Тому тренінги розділені на декілька блоків, два із них стосуються професії, інший – особистого розвитку. Та не тільки у галузі юриспруденції, а й у бізнесі. Як працювати у команді, ставити правильні завдання та підготувати клієнта до допиту. Тренінг від адвокатів, суддів, юристів, фахівців в своїй галузі. Другий блок – це блок про саме бізнес, це бізнес-тренінги, особистісний розвиток, це тімбілдінг, це тайм-менеджмент, програм-менеджмент, ну і багато чого іншого, що саме на розвиток особистості. Безпечний бізнес на сьогоднішній день зв'язано з тим, що бізнес тим или иным способом подвержен влиянию государства. Некоторые компании проходят обыски, вызывают топ-менеджмент на допрос. Когда ты хочешь стать успешным юристом, адвокатом, у тебя должны быть определенные навыки, которые позволяют качественно делать работу. Очевидно, что вы поедете это с теоретическими и практическими знаниями щодо юриспруденции. С своей стороны, как представник юридического направления и органов державной власти, я не могу сказать про актуальность питання, яким вы сегодня занимаетесь. Зміни у законодавстві організатори також беруть до уваги. Так, заняття не втрачають своєї актуальності. До того ж, щоразу запрошують різних лекторів. І завжди у центрі уваги правової школи одна із головних ідей. На цей раз – кримінально-правові відносини. У нас заплановані і обшуки, і імітація судового засідання, і перехресний допит свідків, і перехресний допит умовного підозрюваного. Від твоїх рішень залежить життя людини, від твоїх рішень залежить доля цілої країни. Наше прагнення, щоб люди відчули цю соціальну відповідальність, наше прагнення, щоб люди відчули відповідальність перед клієнтом, відчули відповідальність перед нацією, перед всією країною. Тренінги від правової школи проводять упродовж року по всій Україні. Але саме такого формату взимку раз на рік. Триває цілий тиждень, а його вартість складає майже 2000 гривень разом із проживанням. Адже тут, на Закарпатті, організатори поєднали навчання із відпочинком.